8 листопада я виступатиму на конференції Beauty Business Day 3.0 і запрошую тебе на цю подію. На своєму виступі я розповім, як я з кабінетного косметолога стала провідним лікарем зірок, як я з процедур за фото почала заробляти від 3000 доларів за годину. Було дуже багато факапів на моєму шляху. І тоді вони здавалися мені кінцем, але зараз я розумію, що це був поштовх для того, щоб мій чек виріс 15 разів. Я відкривала різні бізнеси – від салону краси, клініки, магазину до навчальних платформ. Майже за 10 років я закривала бізнес, продавала його, відкривала новий, масштабувала та розробляла франшизу. І що я точно можу сказати? Я точно скажу, що є інструменти, котрих дотримуючи, ти точно зможеш досягти успіху в будь-якій сфері. Можна вийти на преміум-сегмент та змінити свої установки. Чекатиму на тебе!